Квартирні крадіжки – один з найпоширеніших видів злочинів. Як правило, збільшення активності злодіїв припадає саме на літо в сезон відпусток. Для крадіїв тоді розпочинаються справжні жнива. Наразі поліція Мукачева просить допомогти впізнати чоловіків, які можуть бути причетними до крадіжок. Останні 2-3 місяці на території Мукачева були здійснені крадіжки, до яких, ймовірно, підозрюється двоє осіб, яких зафіксували камери зовнішнього відеонагляду. Ці особи проникали до будинку, приватного будинку, шляхом або віджиму вікна, розбиття скла і викрадали золото і гроші. За усіма фактами цих злочинів відкриті провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. Якщо зловмисники встановлять, їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Найчастіше користуються способом віджиму металопластикового вікна, це досить безшумний спосіб, або шляхом підбору ключа чи розбиття скла на вікні або на вхідних дверях. Найчастіше викрадають малогабаритні речі – це гроші та ювелірні вироби. Щодо того, як вберегти свою оселю від злочинців, то правоохоронці радять – скоротити до мінімуму коло осіб, які б знали про вашу відсутність вдома. Не хизуватися дорогими покупками. Не економити на вхідних дверях та на якісних і надійних замках. Люди ж цими правилами не нехтують. Найкращий спосіб берегти свою домівку, я думаю, це ніколи не розказувати про свої статки, своє майно, що ви маєте, а в тому разі, якщо ви хочете зберегти, є такий можливий спосіб ставити сигналізації, найкраще такі відеоспостереження, тобто хоча б якась ймовірність того буде, що ви можете простерегти за тим, що відбувається. І якщо це є перший поверх, досить таким ефективним є ставити решітки. Ну, я думаю, сигналізацію потрібно. А другого варіанту якого ще є? Більше не знаю. І я нікуди не відлучаюся, всі вдома. Ну, якщо не один, то дідо, якщо не він, то я вдома, діти. Правоохоронці кажуть, всі замки зламуються. Різниця полягає лише в часі та кількості шуму. Півхвилини, а може швидше. Все залежить від складності замка самого та двері, в яких він встановлений. Якщо це металева дверя або броньована, то, звичайно, це зробити набагато складніше, ніж дерев'яні двері. Також закликають при можливості встановити сигналізацію. Отримуємо сигнал тривоги, захороняємо об'єкт, тривожна кнопка сповіщення, передається пультом цивільного спостереження поліції охорони. Після чого в найкоротший шлях до 5 хвилин прибуваємо на об'єкт і відпрацьовуємо. Підходимо до об'єкта, огляд території, дивимося, якщо взлом або інші якісь пошкодження, заходимо внутрі. Якщо є грабіжник, затримуємо, доставляємо міськвідділ для подальшого прийняття рішення. Нагадують і про порядок дій, якщо ви побували вдома і побачили сліди непроханих гостей. Взламані двері чи вікна, перекинуті речі у будинку. Перше, що потрібно зробити – викликати слідчу оперативну групу, зателефонувавши на лінію 102. І нічого не чіпати, щоб зберегти сліди. Також зазначають, що чим швидше ви повідомите до поліції про злочин, тим більша ймовірність, що грабіжників знайдуть.